Доброго дня, служба новин Суспільного телебачення «Поділля Центр» готова розповісти про події середи, 24 жовтня, які стали нам відомі на 17-ту годину. В студії ведуча Світлана Поробок. Двоє з п'яти травмованих у дорожньо-транспортній пригоді, яка сталася сьогодні вранці поблизу села Давидківці Хмельницького району, прооперували. Їх стан залишається важким. Про це повідомив завідувач травматологічним відділенням Хмельницької обласної лікарні Юрій Павлішин. За його словами, ще троє травмованих перебувають у стані середньої важкості. Один хворий з важкою політравмою, госпіталізований у відділення реанімації і вже прооперований. Слідуючий хворий з важкою травмою грудної клітки з переломом множинними ребер, госпіталізований у відділення торакальної хірургії, де зараз знаходиться і проводиться інтенсивна терапія. Двоє хворих середньої ступені важкості з переломами кісток китиці і переломом тазу госпіталізовано в наше травматологічне відділення. Один з пацієнтів госпіталізований з черепно-мозковою травмою відділення нейрохірургії. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода сталася близько 8-ї ранку поблизу села Давидківці Хмельницького району. Як розповів старший інспектор сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Олег Поворознюк, за попередніми даними, вантажний автомобіль МАЗ переїжджав перехрестя та не поступився «Вольцвагену», який рухався головною дорогою. У результаті легковик зіткнувся з причепом вантажівки, водій та четверо пасажирів «Вольцвагена» травмовані. Деталі у вечірньому випуску новин розкаже мій колега Михайло Жила. Кількість відмов на отримання субсидій збільшилася. Про це розповіла заступниця начальника відділу грошових виплат та компенсацій Хмельницького управління праці та соцзахисту населення Надія Волошина. А за словами заступника міського голови Анатолія Нестерука, субсидії в опалювальний період цього року зможуть отримати близько 10 тисяч сімей Хмельницького. Минулого року ця кількість перевищувала 45 тисяч. Разом зі своєю родиною хмельничанка Галина Пижова протягом 4 років отримувала державну субсидію. Та цього року в нарахуванні субсидій відмовили. В цьому році нам, моїй мамі, відмовили в субсидії в зв'язку з тим, що в неї прописаний мій син і прописаний син мого брата. Мій син проживає у мене з родиною, а племінник виїхав за кордон і там на даний час він проживає разом з дружиною, яка проходить навчання. Галина Пижова пояснює, у Хмельницькому відділі управління праці та соціального захисту населення аргументом для відмови стало постійне проживання онука за кордоном. Радили їй виписати внуків. І тоді вже їй надасться субсидія. Але в зв'язку з тим, що там багато нюансів, по-перше, я не знаю точно, але, мабуть, говорили, що за кордон не випускають, коли немає приписки місцевої. Значить, бабушка не може внука виписати з будинка. Хмельничанка Галина Пижова пригадує, минулі роки система була іншою. Раніше вона брала довідки у сусідів, що він прописаний, але не проживає. І так їй виплачували субсидію. Зараз ці довідки не дієві. Заступниця начальника відділу грошових виплат та компенсацій Хмельницького управління праці та соцзахисту Надія Волошина розповідає, кількість відмов на отримання субсидій збільшилась. Це пов'язано зі змінами законодавства, затверджені в квітні цього року. Не призначається субсидія тим, в кого в родині, в члени домогосподарства перебувають за кордоном більше 60 днів. Значить, хто не працює, хто не сплачує, не отримає заробітну плату менше мінімальної, не сплачує страхові внески, хто має автомобіль менше 5 років. Заступник директора Департаменту соціального захисту Хмельницької облдержадміністрації Микола Дідик каже, 17 жовтня внесені 7 змін до порядку отримання субсидій. Основна з них, ви знаєте, що було таке обмеження, це субсидія не призначалася, якщо є житлове приміщення в домогосподарства, не більше 120 квадратних метрів на квартиру і 200 квадратних метрів на будинок. Раніше була умова, що це була площа загальна, то тепер зробили, що це опалювальна площа. Домогосподарство повинно було сплатити 300 гривень. Хоча фактично, наприклад, сплачували вони за послугу 200 гривень.
Вимагали 300 гривень, це було передбачено самим порядком сплачувати. А людина фактично використала послуги на 200 гривень. То тепер внесли зміни, що врахували дійсно такий сімейний бюджет, таких домогосподарств, що особа від домогосподарства, яке розраховано призначено субсидію, вона буде платити 200 гривень. Тобто, по факту, 21 країна, з якою Україна уклала договір на соціальне забезпечення. Ці країни є на веб-сайті Мінсоцполітики, і ми вже тоді бачимо, якщо та чи інша країна, з нею є угода укладена, то така особа повинна подати документ, оце по нових змінах, який би легалізував, тобто легалізований документ, що підтвердив її саме питання легалізованого стажу там. За його словами, 92 тисячі сімей у області отримують автоматичне перерахування адресної соціальної допомоги та повідомляє, що кількість відмов може зменшитись за рахунок місцевого бюджету, яким покриватимуть нестачу державного фінансування. З 1 травня подали заяву, це на неопалювальні пів, 81 тисячу, значить, з них призначено 52 і 29 тисяч по тих чи інших питаннях відмовлено було, 29 тисячам. Стосовно комісій, які є при райдержадміністрації, в 8 міськвиконкомах, то за нашими даними тільки 1 тисячу по домогосподарствам із 8 тисяч тільки 1 тисячі відмовили. За словами Миколи Дідика, минулорічного опалювального сезону в області субсидії отримували 270 тисяч сімей. Всього в Хмельницькій області кількість сімей перевищує 480 тисяч. Анастасія Олексюк, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Погіршення погодних умов на Хмельниччині короткочасне, каже завідувач сектору метеорологічних прогнозів Хмельницького центру гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, негода триватиме до 26 жовтня. Далі очікується потепління. Цьогорічне бабине літо запам'ятається майже літньою погодою. В середині місяця максимальна температура повітря сягала 21-24 градусів тепла. Зараз активні циклони, його атмосферні фронти, що переміщуються з північного заходу, зумовлять короткочасне погіршення погодних умов. Прийдуть дощі, вночі місцями з мокрим снігом, вітер поривчастий до 15-20 метрів за секунду, вночі, можливо, подекуди до 25 метрів за секунду. Температура повітря вночі в межах 0+5, в день 4-9 градусів вище нуля. Надалі з 26 і до 29 жовтня погода покращиться, послабшують опади, йтимуть уже не повсюдно, вітер ослабне до помірного і температура підвищиться вночі поступово до 6-11, в день до 14-19 градусів тепла. Хмельничанин Віктор Шинкарук виборов срібло в іграх нескорених, які відбуваються в австралійському Сіднеї. Спортсмен став призером у плаванні на дистанції 50 метрів брасом. Віктор Шинкарук – старший викладач кафедри підготовки та особистої безпеки Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, повідомляє начальник прес-служби академії Володимир Захарчук. А на іграх нескорених він – єдиний хмельничанин і офіцер-прикордонник. Спеціалізується Віктор Шинкарук у плаванні та в бігу на 400 метрів. Кадетська збірна області з хеквондо ВТ готується до ряду змагань, повідомляє президент Кам'янець-Подільської федерації хеквондо ВТ Сергій Чайка. За його словами, кам'янець-подільські та хмельницькі спортсмени пройшли 2 навчально-тренувальні збори, де зосередилися на спеціальній та загальнофізичній підготовці перед чемпіонатом Європи та клубним чемпіонатом України у Львові. У нас був у Харкові зі збірною Китаю. Там були присутні 3 моїх спортсмена і 1 спортсмен Сергія Івановича Пісоцького. Це ми готуємось до чемпіонату Європи серед кадетів, який відбудеться через місяць в Іспанії. Після цього в нас був ще тренувальний збір в Києві національної збірної, де був я і 2 ще моїх так само спортсмена були присутні. Ми їздили на спаррінговий матчову зустрічу спаррінгову, так само готувалися до чемпіонату Європи, готуємось, і заодно ще 12 спортсменів моїх їздили. Це ми проводили такий збір з різними командами з Вінниці і Вінницької області. А плануємо ще в нас попереду через тиждень чемпіонат України клубний серед США і клубів і США Олімпійського резерву. В цих змаганнях планується виступ, значить, збірної команди Хмельницької області десь під 90 спортсменів з нашої області.
Більше новин дивіться сьогодні в наших підсумкових інформаційних випусках о 19:00 та о 20:40. А цей випуск завершено. До побачення.